І ось напередодні, до речі, ширилась інформація, де журналісти Fox News, якщо я не помиляюся, заявили про те, що, ймовірно, Джо Байден може бути мертвим. Ця інформація напрочуд всіх сколихнула. Потім також з'явилася інформація від однієї журналісток, яка сказала, що він може достроково піти свої посади через стан здоров'я. Але насправді, друзі, ось чутки про смерть президента США Джо Байдена напередодні виявилось фейком. Ще раз зазначаємо, на цьому наголошуємо, адже державні прапори над Капітолієм припустили через смерть одного із членів Конгресу. Тому що ще ця історія була вчора, і саме через це, можливо, хтось міг припустити таку жахливу історію. За одним із даних, сенаторка від Техасу Шейла Джексон-Лі, яка померла 19 липня, зазначається, що президент США Джо Байден розпорядився приспустити прапори на усіх федеральних будинках на честь її служби та вкладу в державу. Втім, офіційних повідомлень про це наразі немає.